Змінювати систему надання медичних послуг в Україні, а зокрема і на Тернопілі, планують уже наступного року. Нині у нас діє пострадянська медична система, відповідно до якої лікування є безплатне. Однак це тільки на паперах. А у реальності у держави не вистачає коштів, щоб покрити усі необхідні витрати. І людям приходиться самим оплачувати і лікування, і медикаменти, а іноді навіть і роботу спеціалістів. Це 10% бюджету. Держава їх віддає на систему охорони здоров'я для утримання системи охорони здоров'я. Переважна більшість цих коштів йде на заробітну платню і на комунальні послуги. На медикаменти грошей практично немає, і на розхідні матеріали грошей практично не залишається. Аби виправити ситуацію, громадські активісти запропонували реформувати систему охорони здоров'я. Цю ініціативу підтримала влада нашої країни, тож уже із наступного року у дію вступить нова медична система. Вона передбачає кілька принципових змін, що полягають у перенесенні державної турботи із медичних закладів на саму людину. Кожна родина має право обрати собі лікаря, так званого сімейного лікаря або лікаря першого контакту, або лікаря первинки. До таких лікарів будуть відноситись три категорії лікарів: це педіатри, це терапевти і це сімейні лікарі. Ви підписуєте з ними контракт. При цьому ці лікарі самі зацікавлені в тому, аби ви уклали з ними контракт. Тобто лікар піде до громадянина і запропонує укласти контракт. Для початку це буде по географічному принципу, тобто лікарі вашої дільниці підуть до вас. Бо ви і так до них приписані, але у вас з'явиться право вибору. Хочете, підписуйте з цим лікарем. Не хочете, підписуйте з лікарем іншим. Це ваше право вибору. І після того ось цей сімейний лікар отримуватиме зарплату в залежності від кількості підписаних контрактів. В 2017 році з того почнеться, фактично з контрактування почнеться ось цей принцип «гроші ходять за пацієнтом». Відповідно до нової медичної системи, тернополяни самі зможуть обирати, куди підуть кошти, надані бюджетом на їхнє лікування. Тобто вони укладатимуть контракт із сімейним лікарем, який їм подобається. У той же час у тернопільських медичних закладах самостійно розпоряджатимуться власним бюджетом.